Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Опинитись у новому місці і почати життя з самого початку. Саме про те, як люди адаптуються та якими методами потрібно їх підтримувати, будемо говорити прямо зараз з гостями, які є першими у нашій студії. Це Світлана Дмитрєва і Оксана Дон, психологині та психотерапевтки. І сьогодні будемо говорити про такий дієвий спосіб і метод, як арт-терапія. І не тільки про нього будемо говорити, але найголовніше – це те, що ми сьогодні дамо поради корисні тим людям, які переїхали і вже хтось встиг адаптуватись, а хтось, можливо, ще ні. Тож, дякуємо, що ви з нами і що ми сьогодні зустрілися саме для того, щоб підтримати людей, які приїхали до нас. Доброго дня. Отож, про той проєкт, про те, що ви започаткували і з чим він пов'язаний, то хотілося б більше дізнатися, то я думаю, що можна з нього почати. Так, будь ласка. Хто з вас? Світлана. Світлана, так, будь ласка, пані Світлана. Сьогодні ми хотіли б поговорити про проєкт «Контактуй» і окреме його направлення – це групи підтримки для мам і дітей. Проєкт започаткувався ще з березня цього року і має дуже позитивні відгуки як в дівчат, які вже відвідували наші заняття, і їхніх дітей, так і на перспективу маємо вже напрацювання від інших людей, які хотіли би до нас потрапити на групи. Чому це важливо? Тому що і таке поєднання саме мами і діти, тому що зараз онлайн і війна, і не всі школи працюють, і мами, навіть якщо хотіли б відвідувати якісь групи підтримки, вони не мають можливості кудись подіти своїх дітей. Тому у нашому проєкті є таке поєднання, коли і мами, і діти працюють паралельно у двох кімнатах, і є можливість і мамам розслабитися, і дітям зайнятися якимись цікавими творчими штуками, розслабитися, відпочити, поспілкуватися, знайти собі друзів, однодумців і підтримку, і рухатися далі. Тобто ви змогли одночасно задіяти дві категорії. Це дітей і дорослих. До речі, це дуже так добре, і ми знаємо, що були такі якраз групи, де займалися окремо з дітками і з батьками, але мало було в нашому місті. От тепер зараз ви так започаткували це добре, вже масштабніше, і люди можуть приєднуватися. Чи тільки внутрішньо переміщені особи потребують таких груп підтримок? Чи, можливо, і це розповсюджується на мешканців нашого міста? Ну, я скажу так, що це розповсюджується на всіх, і мене, ну, і наших містян теж обурює іноді, коли ми кажемо тільки для внутрішньо переселених осіб, тому що а ми що не потребуємо, да, що в нас дітки якось по-іншому реагують. Якщо ми говоримо про дітей, підлітки точно так реагують. То ми говоримо про те, що ми все-таки проект «Контактую» більше направлений на внутрішньо переміщених осіб, але можуть долучатися і містяни, ну якщо є в цьому потреба, так то ми долучаємо цих, тому що всі проживають, ну психіка одна, да, і проживають всі стрес, травматичні події, ну, принцип однаковий, да? Ну, можливо, так, хтось більше, хтось менше. Звичайно, ми розуміємо, що з переїздом ще і більше потребують ці люди уваги, тому що нове місце, і зараз такий стан важкий, і втрати, і все інше. Тобто тут їм треба більше, можливо, приділити уваги. Але і ті, хто живуть тут, також не менше постраждалі, і є такі випадки, коли справді потрібна вже серйозна допомога, серйозне втручання. Тому що внутрішньо переселені особи, вони дійсно, чому більше так до них, іноді так бувають такі обурення між містянами і між переселенцями, тому що вони втрачають, вони там будинок був, а потім вони відслідковують, а що з моїм будинком, а потім якийсь час, рік пройшов, і будинка вже немає. А вони сподівалися, що вони повернуться в той будинок, і дійсно для них це дуже травматичний досвід, і тому вони потребують більше допомоги, і, можливо, вони більше потребують, якогось емоційного тепла від всіх, да? Тому що ми не знаємо, що в них відбувається насправді внутрішнє, що з ними може, що може ще спровокувати якусь емоційну нестабільність. Так. Дієві методи, з якими ви вже працюєте, і вони показали результати. Тобто це не лише арт-терапія, це і різні психологічні методи, які ви використовуєте у своїй діяльності. Ось хотілося б про них поговорити, яким інструментом ви користуєтеся, і що зараз показало найкращі результати. Будь ласка, пані Світлана.
Ви знаєте, я не можу сказати, що ми використовуємо якийсь один, наприклад, метод, да, підтримки чи терапії, чи взаємодії. Тобто у нас такий якийсь певний синдикат створився, набір, да, набір певних технік, з якими ми працюємо. І мені здається, що реагування на потреби групи і на потреби тих людей, які приходять і за, виказують, що їх хвилює, да, що їх найбільше турбує. І акцент саме на цьому і підтримка в цьому напрямку, мені здається, ось це дає найбільший результат. Тобто реагування на потребу того, хто звертається, а не просто собі створити класний курс і запрошувати. Мені здається, от саме в такому напрямку наші групи дали найкращий результат, фідбек і дію. Угу. А як ви це розумієте, що ось цим людям потрібно саме таким, таким методом зараз працювати? Ну, в нас то буває такі певні моменти, коли ми дійсно, є певна програма, по якій ми працюють, і є там, певні якісь речі, по яким ми розуміємо, що треба. Це діагностичний матеріал, який ми використовуємо. І тоді, коли ми говоримо, ми бачимо, ага, люди прийшли, наприклад, зняти емоційну напругу, а в них там тема, прям болить батьківсько-дитячі стосунки, чи стосунки з партнером і як виховання дітей, якщо ми кажемо проект «Мами і діти», або реалізація мами. І тоді ми вже більше адаптуємося на той запит, який є, і йдемо вже більше за ним. Хоча ми працюємо так, як все-таки працюємо з внутрішньо переселеними особами, ми більше йдемо за програмою. В нас є програма, ми отримали сертифікат, це «Діти війна», і це якраз саме направлено на зняття емоційного стресу, на проживання травматичного досвіду, і навчаємо тих вправах, які допомагають реагувати на якісь стреси, які відбуваються. Да? Тобто ми їх навіть навчаємо, робимо перше, друге, третє. Да? А я от зараз хотіла запитати, чи можемо ми це пропрацювати в студії, адже ви з собою принесли навіть арт-терапевтичні матеріали, які використовуєте в своїх методиках і своїх техніках. І отут ми бачимо різні. Є у вас янгол такий, дуже м'якенький, гарний. І у нас на столі ще теж лежать деякі, ми сьогодні про них поговоримо. І бачили ще ми теж і світлини з тих заходів, які ви проводите, і бачили, що є віддача і що люди реагують. Тобто їм стає тепліше? Угу. Як їм стає? Їм стає легше, вони отримують, мені здається, що ось такі прості начебто штуки, створити там мотанку зі звичайних відрізів тканини, це в колі однодумців, в підтримуючому колі, де людина може бути прийнята зі своїми якимись там болями, чи тривогами, чи ще якимись станами, які її там хвилюють на цей момент. І коли вона задіє, по-перше, це задіяна мілка моторика. І коли ми працюємо руками, то це один із способів зняття стресу і перемикання мозку з якихось тривожних думок на релакс, на відпочинок, на задіяння, на відтворення власного ресурсу. І коли дівчата от роблять такі прості начебто штуки, під час наших занять, то і потім бачать результат спільної роботи, коли у всіх там, наприклад, у 10 такі гарні виходять там ляльки чи інші вироби, які ми там запланували, то це, по-перше, підтримка, це підвищення самооцінки і розуміння того, що я не один, і нас багато, і ми всі разом можемо створити ось скільки добра, тепла і краси. О, як добре. Це ж і ті такі янголи, вони можуть зараз використовуватися і на свята. Це теж, мабуть, так, дуже приємно. Так, так. І я хочу доповнити ще як один момент, коли ми робимо, в нас є програма «Діти війна», за яким йдемо, а чому ми застосовуємо арт-терапію, такі творчі методи? Тому що це можливість побутувати щось своїми руками, і воно залишиться зі мною. Воно нікуди не дінеться, бо воно буде зі мною. Це я його зробив. Це як така маленька модель, коли ми щось втрачаємо, а потім своїми руками щось створюємо. Це якраз і є можливість, що це мій ресурс, і я можу своїми руками відтворити своє життя. Тому як начебто такі прості речі, які ми робимо. Хтось каже, чим ви займаєтесь, дитячі якісь речі. Але, до речі, дітям іноді там їм погратися, більше ігрова діяльність, а мамам, оце якраз жінкам, це
якраз настільки важливо створити щось своїми руками. І в нас бувають такі спільні заняття, коли ми, от завтра в нас буде таке заняття, коли буде спільна робота мами і дитини, творча така, більш новорічна. І це теж так надихає, коли мама допомагає дитині, а дитина допомагає іноді мамі. Вони таке спілкування, і це теж єднання родини. Це дуже тепло. Це так. Справді чудово для усіх. Це допомагає зараз і батькам, і дітям і згуртуватися трошки, знайти час для себе, бо якого зовсім немає, особливо перед святами, це катастрофа для усіх, так? А тут є все для того, щоб трошечки хоча б себе відновити, можна так сказати. Ловці снів також використовуєте? Так, так. Це приклад того, що ми робили з дівчатами на групах, так? Це ловці снів. І, до речі, за програмою «Діти і війна» там є один із розділів «Робота зі снами». І на тому занятті, коли ми опрацьовували цю тему, то ми робили ловці снів. Для чого це? Да? Це такий реальний образ того, як можна працювати, да? Якщо якісь там сни чи тривожні, чи якісь дуже стресові для людини. Або взагалі не сплять людині. То це можливість для такого, знаєте, собі зробити фізичного об'єкта, який може символізувати про те, що є щось, що мене може вберегти від цього якогось страшного, да, сну, чи який мене дуже бентежить, і я не хочу, щоб він повторювався. Да? І принцип ловця снів, що він, тут є певний отвір посередині, який наче всмоктує ці всі негативні думки, да, і негативні сни, і все. Тобто можна йому начебто передати ці свої тривоги і спати собі далі спокійно. Тобто це фізичний об'єкт, який у нас там в голові є, для того, щоб, знаєте, своє бачення, те, що в голові, відтворити, візуалізувати, да, і показати іншим, що ось у мене є об'єкт, який мені може допомагати справлятися з цим. Свого роду талісмани. Ми кажемо, говоримо талісмани, іноді ми кажемо про те, що ми створюємо талісман. Головне, як ми створюємо і що ми вкладаємо туди. Uh-huh. Та, можна просто зробити, а можна зробити це з якимось певним наміром і проговорюючи, що це мій. Привіщайтесь, будь ласка, чаєм. Пані Оксана, от ви сказали, що дієві методи використовувати, і є навіть перше, друге, третє практичне. Це вже практичні такі поради, які допоможуть. Можливо, ми зараз зможемо їх використати. От, як так, ми можемо. Ну, наприклад, перше, і всі вже багато про це знають, але воно дійсно дієве. Це на фізичному рівні, як ми можемо себе відновити. Да? То це дихання. Ми робимо глибокий вдих, робимо глибокий видих. Діткам ми говоримо про те, що можна що зробити? Можна спробувати помалювати пальчиком, да? Там вдих, видих, вдих, видих. Або беремо ручку, вдих, видих, вдих, видих. І так, наче через гру, ми так допомагаємо дитині. Потім, що ми робимо наступне, можна там себе поплескати, зробити таку невеличку заспокоюючу техніку, да, така як бабочка. Коли ми беремо і починаємо рахувати, і просто себе плескаємо по плечиках, і це теж доволі дієво допомагає. Потім мені дуже подобаються техніки, коли ми розуміємо, що з нами відбувається. Техніки м'язової релаксації, коли ми напружуємо наше тіло. Наприклад, я кажу зараз, якщо дорослі, то дорослі ми кажемо просто напруж своє тіло. Якщо ми діти, ми з дітьми працюємо, то я говорю, наприклад, зараз уявіть, що ви зараз там сосулька, да, така бурулька, прям така, як мінус 30, да, така бурулька. Ви всі бурульки, всі, і вони тоді стоять, такі всі бурульки, бурульки. А потім я кажу, що припекло сонце і бурулька потекла. І тоді що робимо? Ми розслабляємося, і коли ми розслабляємося, ми відчуваємо таке тепло, і наше тіло, ну, якби розвантажується, да, мається напруження. І от такі вправи діє, от вони прості, начебто. Подихали, попили водички, ось чайок, да, маленькими ковточками, не треба багато пити. Маленькими ковточками зробили, понюхали водичку, навіть якщо вона не пахне, можна сказати, вона ж не пахне. Понюхали водичку, там, зробили глоточок, подивилися, там, що там є на дні. Ну, тобто, якісь такі певні речі, які будуть що робити, наша психіка перезавантажується. І, ну, це от такі прості, які ми кажемо на фізичному рівні, що ми можемо поробити. Наприклад, якщо нам страшно,
дуже страшно. Що ми можемо зробити? Уяви собі якусь тварину, сильну, могутню, яка справиться з будь-яким страхом. І дитина каже, я лев, наприклад. Це і для дорослих, але ну, я більше дитячий напрямок, то я більше говорю про лев. І тоді що робить лев? Покажи лева. І тоді дитина випускає так, наче пазурі, і вона так починає ричати. І я кажу, а тепер давай поричим. І вона тоді каже, рррр, а давай громче, і тоді ще громче. І тоді в мене з'являється така сила в собі, що я ж лев, я все можу. Ще можна і маску намалювати. До речі, якщо ми кажемо під Новий рік, то можна і маску намалювати. І це дуже класно, коли ми відчуваємо саме отаке в собі силу якогось такого тварини, яка дійсно, ну, хто проти лева піде? Ніхто, звісно, не піде, да? Або там вовка. То ми можемо таке робити. Або намалюй, знову ж, елементи арт-терапії, або намалюй свій страх. Давай його я полюбляю таку техніку, коли я кажу, намалюй свій страх і давай його сховаємо в якусь скриньку там. І скриньку закриємо. І ключик, в кого буде ключик? У мене. Тобто, якщо в мене є ключик, тільки я можу відкривати ту скриньку страхом, і тільки я можу випускати його наружу або не випускати. І це доволі дієво, ну, працює, і з дорослими теж зараз працює, бо всі ми трошки так, наша внутрішня дитинка травмована. Ви знаєте, справді, зараз так дуже важко нам уявити, що би ми робили, якби не було у нас фахівців, які можуть допомагати от в будь-яких ситуаціях. Ось хотілося ще додати, що українські фахівці зараз справді показують дуже вагомі результати, тому що є практичний досвід, такого досвіду немає ніде. І ми можемо сказати, що ці роботи і ті практики, які ви рекомендуєте і пропонуєте, вони справді працюють. От те, що з дітками проходить, те, що з дорослими, і тим більше, якщо ми можемо залучити зараз дітей і дорослих разом, то справді це вже працює і це приносить результати. Наостанок все ж хочеться запитати, де саме можна пройти ось такі курси, це все безкоштовно в нашому місті відбувається, то нагадайте, будь ласка, як це краще зробити і для внутрішньопереміщених осіб, і для тих містян, які могли би приєднатися. Так, цей проєкт проходить на базі, повторюся, проєкту «Контактую». Напрямок «Діти і батьки». Територіально ми знаходимося на вулиці Фабрат 4, але потрібно для того, щоб долучитися в групу, потрібно заповнити форму реєстрації. І нова група буде стартувати вже з січня 2024 року. Набір вже йде, тобто можна зайти на сторінку в інстаграмі проєкту «Контактую», відкрити посилання і зареєструватися, або на Фейсбуці так само можна знайти посилання, зареєструватися. Ще є група в телеграм-каналі, в телеграмі, за якою можна долучитися і також зареєструватися. Прошу, всіх запрошуємо. Будемо раді бачити. Дякую. Тепло, душевно, тепло, правда, так, дуже, ну, від нас не хочуть іти, тому що кажуть, що це такий перший проєкт, який об'єднав з початку повномасштабного вторгнення. Він дійсно мобілізувалися і об'єдналися в єдине коло, і такі були нетворкінги, де люди обмінялися і досі, ну, товаришують, ну, обмінюються досвідом, тобто щось вигадують. Тобто це дуже класно, коли ми можемо дати цю можливість. Ми можемо дати можливість, знаєте, не рибку, а вудочку. Угу. Коли ми даємо вудочку, тоді ми говоримо про те, що вже людина відчуває той ресурс, той лев такий внутрішній. Стає сильніше, да, звичайно. В неї є вже все, щоб самостійно. От ви дали опору, а вони можуть самостійно йти вже по життю. Я вам дуже дякую за те, що ви це робите. Дякую. І сподіваємося, що люди і будуть приєднуватись, і будуть краще себе почувати, а внутрішньопереміщені особи так будуть адаптуватися в нашому суспільстві вже як вдома. Тож дякую вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. We'll be right back.